Вдягнув сам, а зрізати довелося рятувальникам. 47-річний чоловік з Олександрівки Кропивницького району не міг тривалий час самотужки зняти каблучку з пальця. За допомогою звернувся до медиків, які викликали рятувальників. Надійшло повідомлення від чергового лікаря приймального відділення Олександрівської центральної районної лікарні із проханням допомогти. Рятувальники 29-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ Олександрівка, застосувавши спецінструмент, звільнили палець чоловіка від каблучки. 350 тисяч гривень має сплатити чоловік із Кропивницького, який втрутився в систему газопостачання. Нагадаю, сталося це 1 вересня. Власник квартири робив ремонт, самостійно зняв котел, після чого сплутав мережі. Внаслідок, замість газу систему заповнила вода. Тоді без газопостачання залишилось близько 20 будинків на вулицях Волкова, Біляєва та Академіка Корольова. Чоловік свою провину визнає. Наразі готують договір про сплату проведених робіт. Дали на ознайомлення їм акти виконаних робіт, щоб вони розглянули. Ми там вказали весь перелік робіт, який був проведений, відповідно з цінами по кожному пункту. Вони хочуть, щоб там був договір реструктуризації боргу на якийсь там певний період. Більш як 500 хлопців із Кіровоградщини відправлять в армію під час осіннього призову. Розпорядження про кількість громадян, що підлягають строковій службі, затвердив Кабмін. З 510 призовників 205 служитимуть у Збройних силах України, у Національній гвардії 212 юнаків. 65 відправлять до прикордонної служби, решту – до спецтрансслужби. Їм наказували з речами, документами і дітьми збиратися у дворі Великої хоральної синагоги, чекати смерті. Саме на цьому місці у Кропивницькому нині і вшановують пам'ять жертв Голокосту. 80 років тому нацисти винищували людей, вина яких була лише у тому, що вони євреї. Точна кількість загиблих невідома. Документ із підрахунками втрачений. Біля пам'ятного знаку жертвам Голокосту зібралися півсотні людей згадати події того часу. Вони поставили лампадки і поклали квіти. Рабин Дан Закута прочитав поминальну молитву за загиблими. Ашему нахалося вину плошком мішком, окной мах, амінь. Амінь. Самое основное место это было возле областной больницы, противотанковый ров, который рыли все жители города. Вот, и это основное место. Кроме этого, у нас был концлагерь возле, на стадионе фактически, на территории нынешнего стадиона. Там расстреливали. Угол Гоголя и Луначарского, там была и Черновола. Там была тюрьма. В этой тюрьме рядом с ней выкопали огромную яму и там расстреливали. Там были все, и евреи, и коммунисты, и просто те, кто нарушили порядок. Найбільший гарбуз обрали на Покровському ярмарку у Кропивницькому. Це щорічний конкурс, який проходить у рамках міжнародної виставки «Агроекспо». Всього представили 10 гарбузів. Не 15 кілограмів підіймають, не 15. Вага гарбуза велетня склала 80 кілограмів, вже переможець! Він на 25 кілограмів важчий, ніж торік. Його виростив Олександр Куценко зі Знам'янки. Підживлювали, в принципі, водою однією. Поливали добре, сонце багато їм. Ну і все. І турбота за гарбуз. От і виріс не такий. Це вже не перша наша перемога. Брат перемагав у 2016 році, тепер я переміг. Ну і наступному році треба побити свірику. Традиційно найбільший гарбуз розрубали, аби перевірити. Зараз будемо перевіряти, що там всередині. Чи Олександр туди ніякого металу не залив? Да? Вау! У подарунок переможець отримав телевізор. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. День бібліотек відзначають в Україні сьогодні. На честь свята фахівці Гончаренко-центру завітали до сільської бібліотеки села Покотилове, що у Голованівському районі. Місцевій читальні волонтери передали з півтисячі книжок. Їх у центрі збирали понад місяць. Тут сучасна українська і зарубіжна художня література, дитячі книжки, різні посібники та публіцистика. Поповнювати фонд сільської бібліотеки небайдужі можуть і надалі. Зокрема, надіславши книжки поштою, розповіла Наталія Серветник.
Дуже було багато застарілої літератури. Ми її списали, зробили інвентаризацію і вийшло так, що дуже багато застарілої ми її списали і треба поповнення було для бібліотеки. І ми звернулися, я зверталася до своїх односельців, ми писали, були акції, подарую бібліотеці книгу, звернулися до центру Гончаренка, щоб за допомогою. Ми дуже дякуємо їм, що вони допомогли нам. Першого жовтня очікується малохмарна погода без опадів, вітер слабкий, східного напрямку 3-8 метрів на секунду. На поверхні ґрунту заморозки від 0 до плюс 5 градусів. По області вдень температура повітря досягне позначки у 11-17 градусів тепла, вночі становитиме плюс 1, плюс 6 градусів. У Кропивницькому вдень 13-15 градусів вище нуля, вночі 3-5 тепла.